Астрологічний прогноз на 31 жовтня. Овен. Сьогодні спілкування і ділові контакти не принесуть вам задоволення. Любовні розчарування негативно позначаться на настрої. Постарайтеся поводитися стримано. Не захоплюйтесь привабливими пропозиціями. Уникайте випадкових знайомств. Несподівана звістка може змусити вас переглянути намічені плани. Тілець. Критичний день. Можливість рішення в цей день будь-яких проблем вкрай мала. Планети пророкують вам підвищену емоційність. Будьте готові до невеликих сутичок з конкурентами. Не робіть дрібниць. Близнюки. Сприятливий день. Можливість рішення проблем надзвичайно висока. Проте краще не розпочинати нові проекти, а тільки їх планувати. Найбільш успішною буде різного роду колективна діяльність. Рак. Сьогодні прийшов час зайнятися роботою, якої, як виявляється, накопичилося стільки, що вам доведеться багато попрацювати. Ваш життєвий тонус буде трохи нижче, ніж зазвичай. Тому буде складно зануритися в роботу. Тим більше приступити до нових обов'язків. Не виключено, що доведеться турбуватись про зміцнення вашого авторитету. Вам доведеться відстоювати свої погляди. Зірки рекомендують захищати свої інтереси і не потрапляти під чийсь вплив. Вам вдасться змінити хід подій на свою користь. Лев. Несподівана звістка може змусити вас переглянути намічені плани. Ймовірно, нове знайомство, але не поспішайте до нових любовних стосунків. Ви приймаєте бажане за дійсне. Постарайтеся поводитися стримано. Діва. Не конфліктуйте ні з ким, стримуйте себе і не витрачайте життєвої сили через дрібниці. Ви поступово втратите почуття впевненості в собі, прийде відчуття своєї непотрібності. Але не приймайте все так близько до серця, прислухайтесь до самопочуття, подбайте про здоров'я. Терези. Будьте обережні в прийнятті важливих і остаточних рішень. Ділові пропозиції, привабливі обіцянки, перспективи легких заробітків можуть привести до великих фінансових втрат. Не довіряйте партнерам, що не прислухаються до порад колег. Довіртесь інтуїції і здоровому глузду. Скорпіон. Енергетичний підйом позначиться на вашій працездатності. Ви можете отримати підтримку начальства в реалізації своїх планів. Не слід відкладати рішення важливих питань. З сьогоднішнього дня починайте діяти серйозно і наполегливо. Можливо, що попереду вас чекають зміни в особистому житті. Велика ймовірність несподіваної приємної звістки. Стрілець. Сьогодні слід відповідально і серйозно підійти до будь-якої справи. Натхнення, чистолюбство і здатність долати будь-які труднощі для досягнення мети принесуть успіх. Найбільш результативними будуть колективна діяльність або участь у спільних проєктах. Козиріг. Неуважність, поверхневість суджень, деяка легковажність у спілкуванні можуть опустити ваш авторитет в очах оточуючих. Вірогідні дрібні конфлікти з оточуючими людьми. Намагайтеся себе стримати, слідкуйте за словами. Водолій. Сьогодні постарайтеся відійти від справ. День передбачає зосередження на духовних проблемах, усамітнення. Будь-які контакти можуть привести до негативних результатів. Протипоказані поспішність в судженнях, необачність у вчинках. Увечері – корисна прогулянка на свіжому повітрі. Риби. Несподівані звістки можуть внести серйозні зміни у ваші плани і життя в цілому. Все буде даватися з великими труднощами. Бережіться необдуманих дій, необережного слова. Велика ймовірність травматизму, втрат і витрат. Перевіряйте себе у всьому, навіть у дрібницях. Літнім рибам зірки радять по можливості провести час вдома. Це був астрологічний прогноз на 31 жовтня.